Привіт, це відеоблог Оксани Карамеліна. І сьогодні ми вирушаємо у мандрів неподалік Львова. Для цього ми обрали цікавий та малопопулярний маршрут, а саме Бузьк, Красне, Золоч. На цьому маршруті ми плануємо зустріти багато цікавих пам'яток, які, на жаль, ще не є туристичними. За допомогою Вікіпедії ми зібрали інформацію і стартуємо у дорогу. Першою локацією у нас є Бузьк. Містечко за 50 кілометрів від Львова, засноване 1097 року. Тобто на цілих 200 років старше за Львів. Очікування є насправді великі. Першим ділом ми поїхали у церкву Святої Параскеви, збудовану в 1708 році. Внутрішній розпис здійснив художник Леонтович в 1833 році. А на місці ми стали свідками глибокої реконструкції. Тішить, що зберігається більша частина внутрішніх розписів і зі слів будівничих буде повністю збережено іконостас та вівтар, які зараз є на зберіганні. У кінці серпня, до речі, храм розпочинає свою діяльність. Другим таким храмом є церква Святого Онуфрія, збудована 1680 року. Враховуючи історичні події цих років, її можна назвати символом відновлення української духовності на цих землях. Вона вже пройшла глибоку реконструкцію в 1970-х роках та, на жаль, була зачинена, тому до середини ми не потрапили. Але подвір'я, дзвінниця, прилеглий міні-цвинтар з пам'ятниками 17-19 століття відновлено дуже гарно. Рекомендуємо відвідати. І останнім місцем, що нас зацікавило, був палац графа Бадені. Знайти доволі важко, їдучи від ратуші до церкви Онуфрія за містком, є синьо-жовта брама. Архітектурні пам'ятки Бузька, ожидання і реальність, треба скоро робити картинку. Місцеві не мають уявлення, де знаходиться цей палац в класичному стилі. Палац закинутий, тут страшно, моторошно. Можливо, живуть якісь собаки, от же кіт, бачимо, не знаю, якщо кіт закид, я далеко не піду. Я тут постою, зроблю шкодку, все, я далі не піду. Вона виявилася відкритою. Пам'ятка у жахливому стані. Від 1961 року тут була військова частина. А в 2016 році пожежа знищила значну частину перекриття і даху. Враження, відверто кажучи, моторошні. І справді прикро, що ніхто не планує навіть відновлювати таку чудову пам'ятку епохи класицизму. Ну що ж, а ми прямуємо в сторону Красного. Продовження у наступному випуску.